До Києва прибув Стефанія Експрес. Цей потяг в Укрзалізниці назвали на честь переможної композиції гурту Калуш Оркестра на цьогорічному Євробаченні. На експресі прибув до Києва і учасник гурту Ігор Діденчук. Грою на сопілці фанатам конкурсу він запам'ятався ще з минулорічного Євробачення, бо є також учасником гурту GoA. Ігор поділився за кулісям Євробачення. Деталі зустрічі знає наш кореспондент Назар Войтенков. Він з нами на зв'язку. Назара розповідає, з якими емоціями переможець прибув додому. Лариса, ну однозначно з емоціями надзвичайними. Одразу з потяга, як тільки Ігор вийшов, він розгорнув прапор України з підписами, з автографами. Згодом дістав сопілку, заграв нам мотивчики вже відомої пісні «Мама Стефанія». Зокрема, сам потяг прибув на станцію під також цю пісню, оскільки він курсує за маршрутом Київ-Пасажирський, Івано-Франківськ і Івано-Франківськ-Київ-Пасажирський. Зокрема, сам він прибув якраз таки з Івано-Франківська. Зустріли його тепло, ЗМІ його почали розпитувати буквально про все, поділився своїм закуліссям, зокрема повідомив про те, що учасники конкурсу привітали також перемогу України, Британія, Польща та інші країни залучилися до загальних теплих вітань. Також розповів про те, що це, знову ж таки, його не перша участь у Євробаченні. Як ти правильно зазначила, раніше Ігор, і наразі він залишається у складі гурту GoA, виступав на минулорічному Євробаченні, так само грав на сопілці, поділився деталями розмови із Катєю Павленко, солісткою гурту GoA, та висловила тільки своє захоплення тим, що наші хлопці отримали, по-перше, перемогу, а по-друге, не побоялися розказати про те, які наразі ми маємо проблеми, а саме про те, щоб врятувати наших бійців з Маріуполя, з Азовсталі. Тож, давайте з вами послухаємо пряму мову, що саме говорив Ігор після розмови з Катєю Павленко. Чесно, можна і пару хвилин поспілкуватися. Дуже сильно вітала, сказала, що ми великі молодці, що ми все правильно зробили, що сказали, не побоялися. Дійсно, так і було, що якби навіть нас дискваліфікували, ми вважаємо, що ми все одно правильно вчинили. Зі свого боку, Укрзалізниця розуміє майбутній напрямок розвитку туризму, оскільки перемога на Євробаченні – це не тільки заява України про себе і наше визнання у світі, зокрема, визнання світу нас як незалежної держави з усіма нашими питаннями, з тим, що ми перемагаємо на наших фронтах і намагаємося вийти до кордонів нашої, до конституційних кордонів нашої держави. Це також можливість для туристів побачити державу зсередини. Зокрема, планується майбутнє екскурсії у місто Калуш за цим же ж напрямком Київ-Пасажирський, Івано-Франківськ. Ці екскурсії будуть в майбутньому доступні і для українців, і для туристів зі світу. Про це нам оголосила членкиня правління Укрзалізниці. Що саме вона говорила, давайте з вами послухаємо. Власне, Укрзалізниця, як завжди, дуже вчасно, швидко відреагувала на такий попит, запустивши, назвавши відповідним іменем цей експрес. І ми віримо, що українці, як тільки в них буде нагода мандрувати, вони поїдуть обов'язково до Калуша. Ми разом з вашим гуртом зробимо такий маршрут, який улюблені місця музикантів, для того, щоб люди відчули, як ви росли, як ви жили, що вас надихало. І це, впевнено, буде надихати кожного українця на такі великі звершення, які зробили ви. Крім того, в Укрзалізниці зазначає також про те, що самі провідниці будуть одягнуті відповідно. Ми їх бачили на платформі, вони були у рожевих капелюшках, відповідно до атрибутики Калуша. Зокрема, говорять про те, що у вагонах можна буде купувати сувенірну продукцію, також накидки, жакети, ті ж самі панами. Про це нам оголосив також член правління Укрзалізниці і оголосив про те, що будуть відкривати подовжений напрямок за напрямком Київ-Івано-Франківськ аж до Прикарпаття. Давайте з вами послухаємо. Ми будемо розігрувати різного роду сувеніри. Ви бачите вже рожеві капелюхи, які стали символом. Вони будуть на цьому борту доступні. І ми ще запускаємо, до речі, з сьогоднішнього дня Прикарпатський експрес, який матиме зупинку в Калуші. Тому справді хочемо розвивати цей напрямок.
Зі свого боку, Ігор розповідає про майбутні плани, говорить, що поки що вони не визначені, але зрештою будуть майбутні кооперації з іншими співаками, нові треки, нові альбоми. Залишається нам лише стежити за їхньою сторінкою в Інстаграмі і, знову ж таки, вболівати не тільки за перемогу на Євробаченні, а й за наші майбутні перемоги, зокрема, на лінії фронту. Наразі це все. Ларисо, передаю слово тобі. Дякую, спасибі за цікаву інформацію, Назар Войтенков, про потяг Стефанія. Захоплююся креативністю українців. Будемо чути, що час від часу потяг Стефанія перебуває на таку-то платформу і провідниці в рожевих капелюхах. Отак от перемогу можна перетворити в щось більш масштабне, креативне і, я сподіваюся, навіть прибуткове.